Перейменувати Павлоград на Павлоград вимагають жителі міста та місцева влада. Кажуть, іншої назви вони просто не бачать. Тільки за Павлоград, ви що? Йому скільки років? І вдруг те саме. Ні. Навірно, Павлоград, так і залишить Павлоград. Мені так здається. Так буде зручніше всім. Тільки не це як це сказати. Трактувати це по-іншому. Пусть буде Павлоград, як ми звикли. Тим більше, кажуть, що це від Павла Святителя, а не від Екатерини. Але декому до вподоби інші назви. Серед варіантів – Славгород, Матвіївськ і Благомир. Можна на Благомир, якщо з запропонованих варіантів. А чому? Ну, Благо, тому що це якби, ну, якби благо міста, а мир, ну, якби, я думаю, це питання актуальне зараз. В честь Матвія Хижняка також круто було. Та 92% павлоградців за стару назву, але з новим трактуванням, кажуть у міській раді. Перша наша пропозиція – перейменувати місто Павлоград, яке названо на честь царевича Павла, в місто Павлоград, яке названо на честь апостола Павла. За перший варіант, на сьогоднішній день, ну, опитування десь 10 днів триває, на сьогоднішній день проголосувало 9720 осіб. Перейменувати Павлоград – таке рішення прийняв Український інститут національної пам'яті. Там запевняють, місто названо на честь Павла І, сина російської імператриці Катерини ІІ. Та історики з цим не згодні. Це копія указу Катерини ІІ Сенату. Це він вже роздрукований, який знову ж таки підтверджує, що Павлоград названо в місто Павлоград названо в честь Павлоградського повіту. А ось це саме вже звернення нашого музею до різних архівних установ, і всі вони кажуть знову ж таки про те, що в честь ось 15 повітів і про те, що в честь повіту. Історикиня підкреслює те, що місто названо на честь Павла І. Це лише гіпотези та домисли. Опитування серед містян триватиме ще 2 тижні, потім – голосування. З назвою Павлограда потрібно визначитись до 24 січня наступного року. Інакше Верховна Рада обере свій варіант. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».